мати. Мати в кожного з нас єдина, бо життя дарує одна. Де від матері вся родина, свою чашу ти п'єш до дна. Чи солодку, чи ж дуже гірку, з болем, що через серце ліг. Хто б придумав чарівну мірку, щоб любов твою змірять міг. Щоб заміряти всі тривоги і думки, щоб сіли враз. Та об'їгати ті дороги, що в думках ти долаєш не раз. До дітей, а ще є внучата, щоб припасти до них крильми, приголубити, обійняти, захистити усі грудьми і від зла, від біди закрити, скільки б там не прожито літ. Хто не вміє, так не вміє ніхто любити, тільки мати на цілий світ.